Іларіонівську опорну школу звели у 1965-му. За цей час будівля застаріла і зовні, і всередині. Декілька місяців тому розпочалася масштабна реконструкція закладу. Акцент зробили на енергоефективності. Зараз будівля із новими вікнами та покрівлею. На фініші – термомодернізація фасаду. Його яскраво-жовтий колір навіть у похмуру погоду додає настрою. Змінюється наша школа взовні, і вже ремонтують третій поверх, класні кімнати, змінилися вікна, батареї, зробили новий дах, дуже тепло в школі, і ми з задоволенням ходимо в школу. Наступний етап реконструкції – зведення добудови до корпусу. Там облаштують просторі їдальню, актову і спортивну зали. У планах і осучаснення шкільного стадіону. У закладі навчається 800 учнів. Це мешканці Іларіонового та декількох навколишніх сіл.